святковий настрій, новорічна атмосфера, ну і, звісно, переповнена зала глядачів. Всі в очікуванні традиційного гумористичного шоу «Мукачево має ліпшеє». Цей концерт чекаємо цілий рік, так як ми знаємо цих хлопців, які готуються для нас, і це надзвичайно круто, і побільше б у нас в Мукачеві таких концертів, як вони для нас роблять. Це дійсно надзвичайна подія в нашому місті, дуже приємно, що у нас такі гості є, що відвідали ще концерти, плюс гості, ми знаємо, що будуть другі гості. Бачимо, що вже публіка весела, багато людей. Я не сама багата людина серед вас. У мене в селі за 15 тисяч можеш купити село там. Там голова села ще бринза зверху вержу, так назвати, розумієте? Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят гумористи не тільки дарують гарний настрій краянам, а ще й намагаються таким чином допомогти нужденним. Щороку за кошти, зібрані з концерту, допомагають дітям із сиротинців. Цього року захід організували на підтримку працівника ТРКМ-студіо Роберта Шафаря, який нині перебуває на лікуванні. Приклад для молоді, що потрібно у вихідний день проводити з користю, позитивні емоції набиратися і розуміти, що саме можна і таким шляхом допомогти потребуючим людям. Не обійшлося й без запрошених гостей. Взяти участь у невеличкій мініатюрі гумористи запропонували й нашій колезі Веруні Говоруні. Ми чуємо, як ти прекрасно начитуєш реклами. І зараз так. Ми хочемо предоставити тобі також начитати реклами, які не підуть ні на одну радіостанцію і ні на одне телебачення. Радіоведуча розповідає, спочатку дуже хвилювалася, однак коли дізналася, з якою метою хлопці організовують захід, погодилася без вагань. Сьогодні дуже така хвилююча подія. Загалом мене дуже тішить те, що у нас в місті є дуже багато небайдужих людей, які не залишаються осторонь. Я бачу, дуже багато молоді прийшло. Саме це допоможе нашому Роберту бути здоровим і дужим. Якщо ми всі будемо так частіше об'єднуватись, то все буде набагато краще. Мені дуже приємно, що мене сьогодні сюди запросили. Мені приємно бачити знайомі обличчя і приємно, що добро єднає. Хедлайнером заходу став відомий гуморист, переможець другого сезону Ліги сміху «Прозрачний гонщик». Виходу на сцену справжньої зірки глядачі чекали з нетерпінням. Ви всі слышали фразу «улыбка до ушей», да? Слышали таку фразу? Это что получается, если бы не уши, мы бы могли улыбаться во всю ось головы, да? То есть это получается, что уши – это стопери счастья. Они не дают нам быть полностью счастливыми. Після виступу «Прозрачний гонщик» поділився власними враженнями від заходу і розповів, як йому вдається завжди зберігати позитивний настрій. Это очень важно смеяться, и ты тоже должна смеяться. Даже если нет ничего смешного, сам себя смейся, вот, шути внутри себя. Ну, это важно, смех, мне кажется, это как и плач, плакать тоже важно. То есть это те эмоции, которые вот надо выпускать из себя. Організатори заходу розповідають, Мукачево має ліпшеє – це завжди результат колосальних старань. Однак з року в рік бачать, зусилля не залишаються вкладеними марно. Люди задоволені, артисти щасливі. Такий концерт, як сьогодні, ми організовуємо з року в рік, кожен рік, під Новий рік. Ніби новорічний настрій хочемо підняти всім, в тому числі собі, нашим землякам по місту, нашим мукачівцям. Ну, ми навіть знаємо, що люди з інших міст приїжджають до нас, щоб побачити даний наш гумористичний проект. Це дуже приємно, тому що багато людей підключається до благодійності. Наша студія завжди за благодійність. Ми не тільки один раз це робимо у році, багато використовуємо ще різних благодійних акцій. Будь-що, і ми дуже раді, що цей рік у нас аншлаги. Два аншлаги, плюс іще, на жаль, ми не змогли прийняти багатьох гостей за рахунок того, що у нас малий зал. Гумористи розповідають, найголовніше для них – прогрес, тож обіцяють, наступний концерт буде ще масштабніший. Ялочка, ялка, лісний аромат, очі не нужен красивий наряд. Пусть ця ялочка праздничний час, каждая иголочка радует нас.